Давно это было. Еще лишние буквы в словах писали. И царей всюду пропасть была. И жил тогда в солдатах... Козак Анатолий. Начальство строго, жизнь невесела. Але красивый козак то був. И пока начальство уехало, задумал он уйти в самоволочку и жениться. Да не на ком-нибудь, а на красавице Людмиле. Отправил маме фото, а мама и каже: «Синочка, та шо ж це таке? В неї такі пазурівські ногті, вона ж нічого робить не вміє». Але козак на це мав свою думку і амбіціозно заявив: «Мамо, я на ній женюся і на нашій свадьбі буде грати марш Мендельсона». І так все й вийшло. Зіграли пишну свадьбу і живуть вже разом в шлюбі 44 роки, маючи не тільки внуків, але й правнука. Щиро вітаємо вас, дорогенькі, з річницею. Щастя і радості в вашу оселю!